Кубинцям нарешті нададуть доступ до мобільного інтернету. Уперше за свою історію жителі цієї країни зможуть підключитись до 3G-мережі. Досі ж більшість мешканців країни могли з телефона заходити лише в свої електронні скриньки у внутрішні державні мережі. Тим часом право виходити в всесвітню павутину мали лише державні чиновники, іноземні бізнесмени і туристи. Нова послуга, якою зможуть скористатися всі кубинці, коштуватиме близько 10 центів за мегабайт. Пакет у 600 мегабайт обійдеться клієнту в 7 доларів, а 4 гігабайти – в 30 доларів. Такі ціни в цілому відповідають світовим стандартам, однак є непідйомними для багатьох кубинців, тих, хто отримує зарплату – 30 доларів на місяць від держави. Нагадаю, вперше змогу підключитися до інтернету на Кубі стало можливим у 2013 році.